Усе сталося в селі Федорівка. Зовсім поруч – одне з найбагатших в Україні янтарних родовищ. З двох гранат, що кинули на подвір'я, розірвалася лише одна. Осколки влучили в припарковані машини. Люди не постраждали, бо спали в будинку. Гранату, що не розірвалася, забрали полісмени, які розслідують кримінальну справу. Господар будинку, місцевий старатель, вважає, його хотіли залякати. І пов'язує інцидент із подіями 9 травня 2014 року, коли сотня озброєних чоловіків вчинили напад на місцевих копачів. Але є і інша версія. Пов'язують з цією схемою, що ментовською, не хочу, не, ну, що я як не хочу під їхню схему, як говориться, 50 на 50 працювати, як говориться, або по білета. Не хочу під їхню схему виходить. А вони от, щоб чоловік не хоче виходити, як говориться, під нашою схемою, ми його зашугаємо, да і все.